і на НПЗ. Тому, безумовно, це важливий об'єкт для проходження опалювального сезону, причому він важливий не тільки для роботи підприємства, але він важливий і з точки зору того, що це є факту локальна генерація електроенергії в Полтавщині. Тому ми зараз якраз маємо плани відповідно до відновлення цього об'єкту на той рівень, який би дав можливість також генерувати електроенергію в Полтавському енергоблоці. А яка